«Тіні, що оживають» – шедевр світового кінематографу, українська стрічка Сергія Параджанова. «Тіні забутих предків під музейним дахом». Нині у Києві відкрилася одноіменна виставка, яка розповідає про шлях створення фільму. Іва! Марічко! Тут усе – від намальованих режисером кадрів фільму до відеоматеріалів, що їх довгий час зберігали в архівах. У 9 залах автори проєкту зібрали понад 100 унікальних артефактів. Також на виставці експонують роботи сучасників, які зобразили своє бачення геніального кінотвору. Я завжди буду стояти на стороні таланту. Параджанов і колеги, і Якутович, і Ілленко – це були справжні таланти. Ми маємо про це акцентувати з покоління в покоління. Організатори виставки працювали над її створенням майже рік. Автор ідеї запевняє, зробив усе можливе, аби відвідувачі могли максимально зануритися у світ Параджанова. Пройти повз цього фільму було неможливо, тому що це те, що має нагадати нам про нас справжніх, про нашу культуру, звідки ця мова пішла, ці обряди. Це все варто знати. Для того, щоб зрозуміти сучасність, треба знати минуле. Виставку у Києві можна відвідати до 10 квітня. Влітку вона поїде до Львова, а згодом до країн Європи та США.